На півночі нашої країни продовжується відхід окупантів. Повільний, але помітний. Десь їх виганяють з боями. Десь вони самі залишають позиції. Після них суцільна катастрофа і дуже багато небезпек. Це правда. Перше, бомбардування можуть продовжуватись. Друге, вони мінують всю цю територію. На сході нашої країни ситуація залишається вкрай складною. Російських військових наганяють на Донбас, на Харківський напрямок також. Вони готуються до нових потужних ударів. Ми готуємось до ще більш активної оборони. Використовуємо всі можливості, як внутрішні, так і зовнішні. І окремо я хочу зупинитись на тому, що Російська Федерація намагається забирати в армію людей і в Криму. Це порушення міжнародного гуманітарного права і воєнний злочин, за який буде відповідальність, і який також є аргументом, щоб санкції проти Росії посилювались. Тому хочу